Вже вдруге на знаменитому історичному місці у Дніпрі готують Самар Дніпрофест. Що чекає на гостей фестивалю цього року, які нові історичні реконструкції та інші активні розваги, розкаже директор КП Агентства розвитку Дніпра Володимир Панченко. Доброго вечора нашому гостю. Добрий вечір. Я так розумію, що цей фестиваль відбудеться на День міста. Так. Мені здається, що на День міста треба перебувати у місті. Чому цей фестиваль проводити на День міста? Розповідайте. Це є наше місто. Якраз зараз триває дуже жвава дискусія стосовно походження міста Дніпра чи Катеринослава. І одна із найбільш сильних версій – це те, що Стара Самара є місцем, звідки походить наше місто. І датується воно 1524 роком. Фактично, цей фестиваль, як і в минулому році, він дуже цікавить наших містян тим, що там не просто розваги, які завжди бувають у вигляді рок-гуртів чи у вигляді якихось дискотек, а там відбувається, як і в минулому році, представлення археологічних знахідок. У нас фантастична за своїм багатством це місце, Стара Самара. До речі, місце це знаходиться на містечку Шевченко, або північний чи Сєвірний, тобто добиратися туди, до речі, організатори домовилися з перевізниками про те, що від цирку буде таксі чи буде автобус, який буде відходити. Чи автобуси? Автобуси, багато, які будуть з самого ранку завозити туди через міст, який перекритий для легкового транспорту, але відкритий для маршруток і для автобусів. Також буде доставка з північного туди на Стару Самару. Багато хто приїде своїми автомобілями. Минулому році було близько 700 автомобілів. І програма буде дуже цікава, тому що приїжджають реконструктори. Якщо в минулому році у нас були литовці, ну, литовського періоду реконструктори, то в цьому році у нас будуть уже козаки того періоду, про який йдеться, тобто 16-17 століття, реконструктори, а також будуть татари, які були з козаками, співпрацювали у військових операціях. І це теж буде важливо. Перекопські татари у нас будуть. Вони будуть брати штурмом, будуть спочатку облогу фортеці робити. Там фортеці, хто не знає, вали, які зберегли. Я не знаю, наприклад. Так, там збереглися вали 8 до 20 метрів. І буде облога цієї фортеці, а потім буде ввечері штурм цієї фортеці. Також... А такі події дійсно були? Ну, тобто, я розумію, 1564 рік, як ви сказали? 1524. Ну, ми значно старші, ніж ми звикли вважати. Я маю на увазі. Так, на 250 років. А як там все розпочиналося? Там було поселення, хто так, там з'явився? Так, тобто в той момент, коли відбулися перші згадки, воно вже називалось Стара Самар. Відповідно, була Самар. Значить, вона колись стала старою. Але згадка є про Стару Самар, тому ми можемо впевнено говорити про початок 16 століття, але, звичайно, що заселено воно було значно раніше. Це ж не місто Дніпро. Це місто Дніпро, там був перший Катеринослав. Це був перший Катеринослав. Так, звичайно. Перший Катеринослав якраз був розміщений тому, що там була фортеця і була можливість контролювати ситуацію. Ну, власне, після 16-17 століття, вже в кінці 17 століття Іван Мазепа побудував там за наказом царя Олексія, він побудував там уже російську фортецю. І вона проіснувала там до того моменту, коли вже Російська імперія перемогла Туреччину, і потім вона вже була фактично ліквідована, тому що в ній необхідності не було. І вже тоді та історія, про яку ми більше знаємо, 1776 рік був перший проєкт, представлений цариці цього нового міста, яке, ну, на жаль, не стало третьою столицею Російської імперії, так би в нас були... Можливо, на щастя, я не знаю. Ну, з точки зору нинішньої історії, ми були б як Львів, у нас би було багато історичних будівель, а так ми виросли фактично як промислове місто і можемо гордитися
своєю промисловості, але не завжди середньовічною архітектурою. Ну, слава Богу, що залишилась ця фортеця. Я ще хотів сказати, що там буде, звичайно, багато музики, буде багато їжі, тобто там будуть безплатно, до речі, по рецептам старосамарським буде сало. Там ще якісь спеціальні особливі рецепти? Так, є, не такі, спеціальні, ми не пробували. Такі, які, так, які треба попробувати. Ну, звичайно, будуть бойові козаки. От, буде, до речі, гурт із Кропивницького, який виконує національну музику, і якої сьогодні вважається, що багато, але насправді це один із нових гуртів, і буде що подивитися. Тому фактично ми можемо сказати, що ви кажете, що треба залишатися в місті. Місто у нас дуже різнобарне і велике. Тобто у нас буде і Вірка Сердючка, і будуть... Тому я і питаю. Мені здається, що коли День міста, такі великі фестивалі, тобто якщо, наприклад, я їду на фестиваль, я вже з міста поїду і, мабуть, на цілий день. Так? Я люди не побачу звикли, там люди звикли, ніяк... там вже проводиться п'ятий раз фестиваль протягом року. Наприклад, там був фестиваль «Джура», коли управління освіти проводило, і це були фінали військової гри, і воно абсолютно вписалося. Ті атошники, які там були, вони дивилися на ці вали вже сьогоднішніми очима, чи можна там сховатися від бомбардування, і обговорювали це з молодими з школярами. І це теж було цікаво. Там була зимою була подія, був фестиваль, який пов'язаний був із Хрещенням Господнім. Так що там дуже різнобарна програма, і весь час люди їдуть, тому що, ну, взагалі-то наші абсолютно недавні предки, вони так і проводили своє дозвілля, тобто від свята до свята, від релігійного, звичайно, забарвлення свята до іншого свята, і так воно відбувається. Наприклад, тут от нова родзинка, яка в цьому році буде, вони будуть з'являтися кожен рік, це старовинний одяг. Виявляється, в нас у Дніпрі є колекціонери, які збирають одяг 19 століття, і у нас по інтернету те, що ми бачимо, надзвичайна цікавість до цього. Тобто людям... Там будуть демонструвати, чи це буде виставка? Її буде, так, її будуть демонструвати. Так. От. Тому людям цікаво щось таке, що вони можуть якби одягнути на себе цю історію. І ми були в минулому році здивовані, настільки великий інтерес був до екскурсії, і в цьому році запит на екскурсії є, люди їдуть із інших міст. До речі, якщо подивитись, порівняти там з Сорочинським ярмарком, коли зникає елемент оцієї забави, елемент міфу, культури, починає зникати інтерес до самої події. Тобто просто поїсти, просто послухати музику. Ну, сьогодні... Багато дуже і так, вже... великий вибір таких заходів. Так, ну, слава Богу, мер підтримує нас у цьому починанні, і ми можемо це проводити. А як мер підтримує? Ну, всі кажуть, мер підтримує. Він дає гроші, свої власні. Чи як підтримує? Ну, мається на увазі, що у нас є можливість робити цей ідеологічний фактично тобто він фестиваль. Не забороняє? Він не забороняє, так. І... Таким чином підтримує. Ну, звичайно ж. А скажіть, будь ласка, в мене таке питання. Чому, наприклад, я росла, в школу ходила, і ми всі знали, що Дніпро, місто Дніпропетровськ тоді розпочалося з іншої дати. Чому офіційною датою дня народження нашого міста вважалася інша, ніж 1524, про яку кажете ви зараз? Ну, вона дуже чудернацька ця дата, тобто Леонід Брежнєв, генеральний секретар Комуністичної партії Радянського Союзу, він походив з Дніпродзержинська, власне, і працював у Дніпрі, чи в Дніпропетровську. Тоді і він повинен був приїхати до Дніпра, відповідно, треба було якийсь привід. Дата справжнього датування, тобто заснування Катеринослава 1789, тобто він би не дожив до цього періоду і точно не був би генеральним секретарем 1989
2009 році. Відповідно, треба було під цю дату значить, знайти документ. Знайшли документ. Тобто перше століття було, святкувалося не в 1876 році. Знайшли цей документ, який був представлений, тобто це проект, проект цього міста, перший проект. І він якраз був представлений в 1776 році. Таким чином ми так почали... Так склалися обставини і співпалися. Так, комуністична партія зробила дуже гарну подію, і вона не має жодного... Скрутила віку нашому місту. Так, вона не має жодного історичного підґрунтя. Підґрунтя має та дата, коли було дійсно закладено камінь, коли була тут Катерина. Тому це не має підстав справжніх історичних. От. І історичні підстави, які зараз обговорюються, вони є, скажімо, науково обґрунтованими. Тут дуже довго проводилися, більше 10 років проводилися розкопки, і є документи письмові, відповідно, можна робити такі висновки. Ну, ще таке важливе питання, оскільки це вихідний, оскільки це родини приїдуть, буде багато дітей. Для дітей якісь особливі заходи? Так, для дітей будуть, дуже багато аніматорів, аніматори українськомовні, так що це... Зрозуміло, хотілося, щоб були. Так, вони, звичайно, і будуть і в шароварах, такий кіч, але ми живемо в сучасному суспільстві, тому ми не завжди... Кіч? Це національний одяг, і коли, як не під час свят... Хтось критикує шароварщину, але якщо свято, то є і місце для справжнього старовинного одягу, який носили в 19 столітті, є місце для таких аніматорів, для того, щоб дітям було весело. Насправді, родинне свято саме в таких місцях і проводять. Тобто, дитина стомлюється, якщо вона в місті, якщо вона на асфальті, а там можна десь відійти, якщо погода дозволяє, якщо тепло, в цей час, як правило, ще тепло, дощ не л'є, то можна десь сховатися у затінку. До речі, забув сказати, що у нас буде дві локації. Літературна сцена, брати Капранови в цьому році вже привозять потужний колектив. І там буде що послухати, і музику, і літературні всякі твори. Але також буде у нас філософська, футуристична сцена. Тобто, фактично, повертається те, що було деяким чином втрачено через наявність інтернету. Тепер ті, хто пише в інтернеті, блогери, от вони тут проводили свій фестиваль недавно, це іншого типу блогери, які займаються поглядом в майбутнє. Вони навіть не захотіли, щоб поряд з ними хтось був інший, вони самі будуть розказувати, яке нас чекає майбутнє, як у нас буде пересадка органів, як ми будемо літати на Марс і так далі. Тобто все це люди, які цим професійно займаються. Нам здається, що це буде цікаво, і тому ми дозволили їм, це клуб «Коло», такий проводить захід. Ви мені про духовні розваги розповідаєте, я буду розпитувати про матеріальні ще. На свята у нас не тільки поїсти, наші громадяни полюбляють, а ще й випити з алкогольними напоями, як буде, і з іншими, не тільки з алкогольними. Я маю на увазі, буде повний порядок, буде звичайно охорона, буде кінна охорона, як і в минулому році, тобто все обходиться без ексцесів, тому що, по-перше, є видно стражі в порядку, а по-друге, така дружелюбна атмосфера, вона якимось чином уберігає від ексцесів, хоча за цим треба, звичайно, дивитися, і щоб не було жодних проблем. Ну що, запрошуйте. Я сподіваюся, добра погода буде, здається, за прогнозами, так? Так. Не знаємо. На містечко Північне, так, або посілок Сєверний, і далі там Шевченко, селище Шевченко, але стара назва – Стара Самара, Самар Дніпрофест на День міста 9 і 10 вересня цього року. І скажіть, де можна знайти інформацію про те, як діставатися, про розклад? Якщо набирати автобусів, Самар Дніпрофест, в інтернеті, або Самар Дніпро, воно зразу вискакує на першій сторінці, також є на сайті міської ради інформація про цей фест, так що в інтернеті все є. Розклад автобусів, там і час можна подивитися. Так. Дякую. Ну що, бажаю вам успіху, нехай все
буде добре. Дякую. Під час цих заходів. Ще раз дякую нашому гостю. Володимир Панченко, директор КП Агентства розвитку Дніпра, говорили про Самар-Дніпро-Фест, який відбудеться цими вихідними.